Реконструювати спортивний стадіон 18-ї школи мають наміри інвестори. Він буде подібний до того, який побудували біля 34-ї та 35-ї шкіл. В спорткомплексі передбачені баскетбольне та волейбольне поля, тренажери, дитячий майданчик, столи для гри в теніс. За словами директора 18-ї школи Анатолія Мельника, комплекс розрахований не тільки на дітей з навчальних закладів, які є поруч, а й на мешканців мікрорайону Вишенька. Як виглядатиме стадіон, знають наші репортери Вадим Інжиєвський та Оксана Святенко. Ось тут, на місці цього стадіону, може з'явитись новий. Футбольне поле зі штучним покриттям та дренажем, бігові доріжки, місця для глядачів. Приблизна вартість цього проєкту – 4,5 мільйони. Це буде не просто стадіон, це буде спортивний комплекс. До складу цього спортивного комплексу буде входити футбольне поле, навколо якого буде бігова доріжка. Тут буде дитяча площадочка, буде тренажерна площадка. От майданчик, буде стрибкова яма, столи стояти будуть для настільного тенісу, буде баскетбольна площадка, волейбольна площадка, яка буде переходити в тенісний корт. І між ними буде місце для випуску, буде зелене насадження, озеленення, і однозначно будуть місця для того, щоб можна було сісти, відпочити батькам, які прийдуть з маленькими діточками, чи навіть тим спортсменам, які будуть займатися тим дітками, які будуть займатися тим чи іншим видом спорту, вони можуть тут теж відпочити, сісти, передихнути. Він перебуває на сьогоднішній день в досить занедбаному стані і практично для спортивних потреб використовуватися не може. А з одного боку, необхідно забезпечувати належним чином навчальний процес, з іншого боку, якогось такого великого спортивного об'єкту в тому мікрорайоні немає. Той час, як проживає там досить багато людей, там багатоповерхові житлові будинки. І ініціатива була 18-ї школи якимось чином реконструювати їхній стадіон. Якщо буде цей спортивний комплекс побудований на території оцих двох площадок, то це дасть можливість на досить високому рівні проводити уроки фізичного виховання, займатися спортом дітками не тільки нашої школи, а й 25-ї школи, і тим діткам, які займаються в Бервінку. Передбачається, що ця споруда, вона забезпечить не тільки навчальні потреби і 18-ї, і 25-ї шкіл, але і також буде відкритою для всіх мешканців оточуючих будинків, які зможуть там приємно і активно проводити вільний час. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».